Ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії цієї години політтехнолог Олексій Голубуцький та експерт з міжнародних питань Юлія Осмоловська. Добрий вечір. Вітаємо, доброго вечора і найближчим часом говоримо про таке. Україна готує другу евакуацію громадян з Китаю через коронавірус. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль визнав, що на Україну чекає економічна криза. У Нацбанку пояснили, чому зростає курс долара. Україна готується до другої хвилі евакуації своїх громадян з Китаю. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, мова йде про 41 людину, яка перебуває в Ухані. З них 10 виявили бажання евакуюватися. Інші, якщо матимуть таке бажання, можуть звертатися до посольства України в Китай, яке формуватиме списки. Також міністр тримає на контролі ситуацію із Анастасією Зінченко, яка не змогла евакуатися з Уханя раніше, бо не захотіла розлучатися з своїм собакою Мішою. Наразі влада міста Ухань дозволила виїзд за його межі всередині Китаю. Тобто тепер можна було вирушувати в межах Китаю мешканцям цього міста. Пані Анастасія виявила інтерес поїхати в Пекін і пройти там усі необхідні процедури для належного оформлення свого домашнього улюбленця, свого собаки. Я вже дав доручення посольству України в Пекіні. Перше, надати їй сприяння в побудові логістики для того, щоб вона змогла переїхати з Уханя в Китай. І друге, надати їй максимальне сприяння в самому Пекіні після її приїзду для проходження усіх необхідних процедур. Україна також розглядає можливість обмеження авіасполучення з Німеччиною і Францією через пандемію коронавірусу. Поки що МЗС радить українцям утриматись від відвідин країн, де зафіксовані випадки цього захворювання. Загалом це 11 країн. У мене зараз заклик є до всіх громадян України, які все ще планують або вже запланували, але ще не поїхали у туристичну подорож. Міністерство закордонних справ закликає вас утриматися від здійснення туристичних подорожей в країни, вражені коронавірусом. Особливо це стосується найбільш популярних напрямів серед наших громадян. Це Єгипет, Таїланд і тому подібне. Шановні українці, ми зробимо все для того, щоб захистити вас і допомогти вам, але, будь ласка, утримуйтеся від рішень, які вас самі ставлять під загрозу. Ну, а в Україні сьогодні почався загальнонаціональний карантин. Закриті всі учбові заклади, не працюють кінотеатри, футбольні матчі відбуватимуться без уболівальників, і лише Харків поки утримується від карантинних заходів. За це попереджають Міністерство охорони здоров'я, загрожує адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Переходимо до обговорення, бо дійсно, ніби коронавірус кожен день обговорюють, але вже в зв'язку з тим, от, як ви відчули на собі, що вже перший день коронавірусу? Ну, дитина сидить вдома на карантині, навіть спортивні заняття обмежені, тобто відчула повною мірою, скажімо, абсолютно зрозуміло. Дякую. Ваш перший день як відбувся? Та ж сама аналогічна ситуація. Дитина не ходить в школу, ну все, в принципі. Ну, ні, ну логіка є в тому, що діти менше між собою контактують і, може, не стане розночі. Тут я хочу вам заперечити. Я сьогодні, як їхала містом на різні зустрічі, бачила цих дітей, які по парках гуляють і вештаються десь вулицями Києва, бо не знають, де себе притулити. Тобто тут якраз це спірне питання, наскільки цим обмежена соціальна активність дітей, навпаки. Вони зараз мають можливість просто гуляти де-інде, і ця зараза, вона може бути... Ну, ви знаєте, що сьогодні Міністерство охорони здоров'я, воно підтвердило вже 2 випадки, що це вже дійсно доказано. Ще 2, тобто, крім того, що був випадок, ще 2, тобто 3 загалом випадки захворювання. Там є теж літня жінка в Житомирі, і ще один випадок, це ж в Чернівцях, чоловік. Давайте таким чином, ми от обговорюємо можливі там економічні втрати
України від коронавірусу. Але так виявляється, ну, можливо, це трошки цинічно звучить, але врешті вам обговорити це. Я так, як провокативно задам. Дивіться, в зв'язку з тим, що в нас в Україні, по суті, відсутні внутрішні, тим більше зовнішні туризми, в нас, по суті, відсутні великі підприємства, ну, бо тому що економіка – це в нас тільки якби економіка проїдання, в нас, по суті, до нас ніхто не приїжджає, крім наших заробітчан. То може це якраз і нас і рятує, що ми в тому плані вирішили краще перебдіть, чим не добдіть? Ну, в принципі, все одно економічні втрати для України і наслідки будуть відчутні. Якщо говорити про загальні прогнози на глобальному рівні, то вони досить песимістичні. І, в принципі, все буде зараз визначатися тим, яка буде ділова активність у зв'язку з... Китай вже не друга економіка світу? Ну, це я не можу підтвердити по цифрах останніх, однак прогнози Міжнародного валютного фонду на другий квартал досить песимістичні. І зараз у зв'язку з тим, що Всесвітня організація здоров'я визначила це, визнала це як пандемію, тобто дуже багато країн постраждало, да, то ті песимістичні прогнози щодо можливих втрат до кінця року близько 3 мільярдів доларів, що еквівалентно валовому внутрішньому продукту Великої Британії внаслідок коронавірусу. Вони на сьогоднішній день досить реалістичні. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. А я можу говорити? Так, будь ласка, хто ви, звідки ви, ваше запитання? Значить, я город Торез Донецької області. Мене звуть Віра Васильівна. Так. Значит, мне приходится каждый месяц, каждые два месяца ездить на Украину. Ну вот я уже двое суток смотрю украинские каналы, там говорят все время о карантине, который объявлен на территории Украины. Значит, вот у меня такой вопрос, у меня возник такой вопрос. На блокпостах, которые приходится пересекать каждый день, пересекают десятки тысяч людей, сотни автомобилей и десятки автобусов. Значит, это огромное скопление народа. Получается, вот там какие-то мероприятия будут проведены в том отношении, что закроют блокпосты, не закроют блокпосты. Как вообще это понимать? Если там митинг в Киеве, 50 человек придет, это смертельно опасно. А десятки тысяч на том месте часами будут стоять в голой степи под снегом и дождем, это не опасно? Дякую. Чи вас проверяли температуру, когда вы перетинали КПВВ? Нет, я еще не перетинала, вот именно в это, я планирую в конце марта, значит, пересечь. И вот я не знаю, что там будет, что и как. Я уже боюсь туда ехать, просто потому что я не знаю. Мама... Ну, дякую вам за запитання і за ваш коментар. Ну, ми розуміємо, що три четверті всіх КПВВ будуть, на жаль, закриті. І будуть пропускати тільки ті, які мають дуже такі якби, алярмові випадки. Пане Олексій, на вашу точку зору, чи при нашій тотальній зневірі до медицини, яка має традиції багатолітні, чи допоможе оці превентивні заходи врятувати ситуацію? Та, чесно кажучи, я... Ну, тобто, чи люди змусимо ми людей частіше мити руки? Ну, слухайте, ну, є два варіанти вирішення цієї, тобто, боротьби з цією проблемою. Це китайський варіант, ну, яскравий приклад, да? Це неможливо у нас апріорі, це неможливо. З багатьох причин не буду пояснювати, чому. Ще італійський варіант. Да? В Китаї мобілізаційна економіка і мобілізаційні потуги держави настільки серйозні, що нам, ми навіть ніколи не наближимось до цього. Так? Це, ну, практично це авторитарна держава, яка просто своїх громадян може робити все, що завгодно. В тому числі от таким чином обмежувати їхню життєдіяльність, так би мовити. Да? Я в Києві не уявляю, що перекриють дороги, що українець буде сидіти вдома і слухати там по телевізору. Скажи, що більше 30 людей не збираться і все. Ну, звичайно, що цього не буде. Ще італійська. Ну, італійська – це одна з найкращих медицин в Європі. Да? І така реакція через те, що ну, там значно більше прошарок людей, які доживають до серйозного віку, так би мовити. Да? І ми ж знаємо, що найбільший процент людей... Стара нація. Так, да, це відповідальність, так би мовити. Вони активні, ці громадяни. Це не наші, на жаль, там дуже часто люди в такому віці, які знаходяться ну, в жахливих умовах, економічних, соціальних. Не мають можливості подорожувати. А це активні люди, да, вони подорожують. Ну, це нормально абсолютно в будь-якій... Дехто, коли бував там на західних державах, турист основний, тобто така велика частина – це пенсіонери.
Але все одно, це, що б ми не робили, ми ж знаходимося посередині Європи. Це така міфологія, це як Росія практично. Да? Країна, в якій найбільший кордон з Китаєм, до останнього часу розповідала, що у них там було декілька випадків. У нас впевнено, що у нас набагато більше випадків, набагато більше захворювань. Ми в 21 сторіччі світ настільки глобальний, і що ви там не казали про тури, у нас достатньо їздить людей в процентному відношенні, їздить як на заробітки, так і туристів. Але ну, коли я все це чую, я розумію, що це просто ну, заспокоєння, скажімо так, держави. Да? Коли почнуться претензії, вони скажуть, ну ми все, що могли, ми зробили. Ну, в принципі, да? Ми наголосили карантин, ми обмежили, а все інше. Тобто зняти все відповідальність? Ну, розумієте, ну, я боюся, що в країні, в якій кожен день говорять по телевізору там, про вбивство наших солдат, цифри, які, якщо навіть брати там найгірший варіант, ну, просто чисельність да, людей, які вмруть від цього грипу, я не думаю, що дуже сильно шокує наше населення, що змусить їх там щось... У нас країна, в якій гине величезна кількість людей, в ДТП просто величезна, непристойно величезна кількість. Так? Ну, що люди ж їздять на машині. Ну, все одно, наприклад, мене особисто, я сьогодні дивився відео з Ірану, з їхнього моргу. В Ірані все ну, логічно, все нам пощастило. У нас президент 43-річна людина. Він не ходить в зону ризику. А там рада цих старейшин, рада Аятоли, да? Там всі люди, яким за 70 років. І це логічно просто, що там вже є випадки в Ірані смерті депутатів. Да. Тому тому там держава і турбується, бо що боїться втратити керівництво. Дякую, це телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Доброго вечора. Будь ласка. Я хотів би сказати, що пандемія переводиться, боліють всі. І правильно зробили, що об'явили карантин. Лучше перестрахуватися, лучше перебдіти, чим не добдіти. І Володимир Олександрович молодець, що призначив міністром здравоохранення Ємця, фахівця, який зараз і потрібен. Дякую. Дякую. До речі, чи особисто ви знаєте пана Ілю Ємця? Ні, особисто не знаю, однак його репутація досить відома і позитивне сприйняття. Дійсно, ми з вами вже не один раз на цьому ефірі говорили про потребу в професіоналах в уряді, тому це призначення, принаймні, ну, вселяє сподівання на те, що буде якась компетентна оцінка того, що відбувається в сфері медицини, якісь заходи будуть вжиті більш-менш професійні. Хоча, якщо ми говоримо про ситуацію з коронавірусом, якраз в контексті цієї медичної реформи, коли очікується закриття інфекційних лікарень. І туберкульозних. Да, то це виникає проблема певна і ризик. І тому є сподівання на те, що, можливо, там, під керівництвом пана Ємця можуть бути якісь відкориговані заходи. Знаєте, є такий чорний анекдот, що десь кашлянув, такого, багато покашлював в автобусі. І кажуть, ви часом не з Італії приїхали? Та ні, в мене туберкульоз. О, слава Богу. Розумієте, зараз вже народ вже таким чорним гумором реагує, щоб розвантажитись. Але, пане Олексію, я з вами теж погоджу із тим дозвонювачем, що краще перебдіть, чим не добдіть. Але ну, чи воно врятує? Ну, тому що у нас люди елементарно не вірять медицині. Коли я зараз дивлюся, що таке от зробити ці знежаражувачі? Там береш любий спирт, навіть якийсь там гідролізний, такі, що алкоголіки навіть його не п'ють, і бадяжиш з якимось гелем, все. Виляється, в аптеці немає, то не салфетка. Це, по суті, велика салфетка з навушниками. Тих пов'язок немає в аптеках. Ну, як так. Держава хоче, а не дай Бог почнеться. Да, так воно вже почалося. Ми всі постійно, коли чую всі ці... Перше, коли мені говорять з телевізору, що треба мити руки, так це треба робити в незалежності взагалі. Власне, тут якби да, це правило не є. Да, і це, а якщо людина не має цих правил, то він живе, то ну, йому вже нічого не врятує, він захворіє. Потім, знову ж таки, ми ще раз говоримо, ми трохи плутаємо, ну, ми інша країна, да, у нас люди, які найбільш, так мовити, ризик є вмерти просто від цих хвороб, да, в них, ну, просто, тому що ми бідна країна, грубо кажучи, да, щоб там дуже сильно не поширювати. Це у нас погана медицина. Я, чесно кажучи, не знаю, чим призначений міністр зможе врятувати ситуацію. В чому його професіоналізм? От чому? Це ж не проблема професіоналізму. Ні, ну це не проблема професіоналізму. У нас взагалі так ситуація складається. У нас
Якщо от береш непрофесіонала, який не краде, грубо кажучи, не приймав участь в цих схемах, да, він виявляється профаном. А коли, 47-х, як да, а коли береш професіонала, виявляється, що на ньому тавро вже ніде ставити, з його зв'язки з там, медичною мафією і так далі. Якщо ми це хочемо, в цьому розуміємо професіоналізм, то це точно не допоможе вирішити проблему коронавіруса. Дякую. У нас є знову телефонний дзвіночок. Дякую за вашу активність. Хто ви? Звідки ви? Алло. Будь ласка. Добрий вечір. Я, звати мене Сергій, я дзвоню з міста Херсон. У мене таке запитання. Чи немає такого підтексту, як було при Порошенка? Це запрет на саме всіх зборищ людей для того, щоб проголосувати за продаж землі. Щоб не допустити протестів. Дякую. 200 чоловік, щоб не збиралося. Є й така версія, але сьогодні, наприклад, коли показово радника, секретаря РНБО показово тягали по підлозі якісь активісти, то це державний чиновник досить високого рангу. То там їх було не 30, там понад 30, напевно, 3 рази по 30 людей. Я став, нічого їм перший день з карантину нічого не зашкодив вчиняти це неподобство. До речі, зараз вони блокують вже Печерський суд, коли там з тих 15 заарештованих, затриманих, п'ятеро зараз судять за дрібне хуліганство. А, до речі, Нацкопу, знаєте, він взамін взагалі сказав, що Сивоху притягнути по статті, та як мене, 111 частина перша, державна зрада. Так, ну тут абсолютно слушна думка глядача, тому що дійсно можна вважати, що такі заходи мають на меті чи навмисне відвернення уваги до таких проблем, має за мету замаскувати більш актуальні питання, скажімо, те ж саме проблема голосування по ринку землі, чи, скажімо, зміна курсу валюти, зростання, здешевлення гривні, чи якісь інші економічні ініціативи, які можуть коштувати там життя нашій українській економіці. Я маю на увазі зараз абсолютно патова ситуація і невизначеність щодо перспективи контактів з МВФ в контексті укладення нової кредитної угоди. Не просто контактів. Ми знаємо, що прем'єр-міністр збирається їхати на переговори до Вашингтону. Однак, чи будуть вони результативними чи ні? Тобто будь-які такі речі можна підлаштувати, як, скажімо, кавер-версія того, що відбувається насправді, щоб населення більш зараз було стурбоване питаннями виживання конкретного чи ризику померти від коронавірусу. До речі, згадали прізвище Порошенка. Я нагадаю нашим глядачам, сьогодні у нас цієї теми немає, але в 11 годині завтра в ДБР його викликають, він мав би бути. І я нагадую, там, і мене на каналі теж знають, що якщо його затримують, буде запобіжний захід, утримує під вартою. Хотілося б в нього взяти інтерв'ю, так як я... мене є, що з ним поговорити, як колишній зек, який, власне, через команду Порошенка мене 524 дні тримали у в'язниці. А зараз ми йдемо далі. На офіційній сторінці партії «Голос» з'явилося відеозвернення її лідера Святослава Вакарчука. Відомий співак, а тепер ще й політик, заявив, що його політсилу очолить Кіра Рудик. Сьогодні ми стоїмо перед дуже серйозним викликом. Влада під виглядом нових облич насправді протягує старі. Ми ж своїм прикладом демонструємо протилежне. Ми приводимо до лідерських позицій і в партії, і в парламенті нових професійних людей. Саме тому сьогодні з'їзд партії «Голос» обрав новим головою партії найкращого управлінця з нашої команди Кіру Рудик. Нагадаю, нещодавно юрист Андрій Портнов розповсюдив інформацію, мовляв, екс-лідер партії «Голос» Святослав Карчук приховував податки від українського бюджету. Портнов наводив дані, за якими під час закордонних гастролей співак проводив махінації через офшорні компанії та швейцарський банк. От, власне, пане Олексію, ну, ми і так не чули «Голос», по суті, майже якби, ніякими заявами особливо він там не відрізнявся. І тут зараз, мало того, що він був такий цей «Голос» безликий, і тут зараз ще головний «Голос» пішов в тінь. Символічно, до речі, вони всі так знімались на фоні тіні, щоб нікого не пізнати, крім Вакарчука. Ну,
Я мотивацію мені важко зрозуміти Вакарчука і тоді, коли він йшов в політику, і коли зараз от нібито віддає. Мабуть, він все ж таки його, ну, я то приблизно знаю там його команду, хто цим, хто займається у нього піаром і всім іншим. Там він і не зміг так до кінця розрізнити, що концертна діяльність і політична діяльність – це дві різні діяльності, і не можна поєднувати одних і тих же самих спеціалістів в абсолютно різних сферах. Але мені здається, що вони порахували, що чи зараз він зіскочить з політики, і тоді в нього буде. Ну, розумієте, що, що таке, от ти от популярний політик, популярний співак, а в тебе політична сила зараз 2%, да? То люди почнуть переносити це і на творчість. Ну реально, да? Я от коли чую його по цьому по радіо, я вже не можу, мені важко відрізнити. Тобто я слухаю зараз. Ти ж директор на телефоні, всі пісні його повидаляв. Голову партії «Голос» чи співака. І вони, мабуть, це відчувають, що треба спригувати, бо що завтра ніхто на концерт його просто не буде ходити, бо що будуть переносити невдалу політичну ну, не всі ж, скажімо так, я думаю, що там і багато і російськомовних, і там російсько налаштованих слухають його пісні, але вони не розділяють його, наприклад, політичні міркування. Да? Ну, тому він виходить. Просто єдине, що знову ж таки, жаль, що непогана ідея, в принципі, да? Якісь оновлення якогось політику. Ну, у нас просто одні та ж сама колода вже багато років, да? Одні ті самі обличчя. І хотілося, щоб крім Зеленського був людина, яка хоч якось має, ну там, ну, відносний досвід політичний, да? Дякую. Ну, пані, пам'ятаєте, що пан Вакарчук уже один раз так з такої фронди виходив з депутата. Він тоді був блок такий, називався не СНУ, розшифровувався в народі ні собі, ні Україні. Угу. І, власне, він тоді був під Ющенком, вийшов, що, до речі, його так всі заповажали, що він зрозумів, наскільки це все брудно. Але потім, знаєте, виявляється, Чинганчук другий раз на граблі наступає. І знову, чи не буде він, ну, потім через кілька років знову якоїсь реінкарнації? Ну, я думаю, що вже третій раз в одну й ту саму воду він не стрибне. Тому що дійсно, коли він заходив другий раз вже з амбіціями президентськими, в мене було здивування якраз через той самий випадок, оскільки я пам'ятаю досить добре, це демонстративна там відмова від депутатства, якраз через звинувачення того, що система не дає можливість реалізувати нормальні там справедливі ініціативи в Руслана тоді, людей. До речі, теж депутатка не відмовилася, а він відмовився. Да, і тому, ну, всі очікували дійсно, що це має бути якась голосна, ну, якщо не конкуренція, але принаймні альтернативна точка зору до партії Зеленського. І в чому можу підтримати колегу, скажімо, в проєкції негативу від політичної діяльності на свою публічну впізнаваність і захоплення аудиторії. От я якраз сьогодні, коли спостерігала за тим, як штовхали пана Сивоха, перша думка, яка спала мені, була така, що цікаво, що він цей самий час відчував. Людина, яка звикла до того, що його натовп зазвичай вітає схвальними вигуками, там, підтримував. Був дуже популярна людина, коли був КВНчиком. І зараз така брудна агресія з боку інших людей, штовхання таке інше. Тобто психологічно це для людини має бути досить серйозний злам внутрішній. І я не думаю, але знаєте, а я знаю, що він відчував. Бо вони не раз неонацисти оточували так в центрі Києва, чи коли я працював в статусі журналіста, і коли вони там питалися мені, чий Крим, а я їм говорив, що Крим – це Україна, але я розумів, що їм не треба дізнатися, чий Крим. Їм треба просто, грубо кажучи, принизити мене, бо тому що вони відчувають силу табуна. Це тоді, це якраз той випадок, коли шакали, гієни можуть розірвати навіть лева. До речі, ви зачепили дуже важливу тему. Я би хотів, щоб, пан Олексій, ви теж її відрефлексували. Щоб ви її відрефлексували якраз стосовно того, що от ніби ініціатива не стільки Сивохи, стільки президента миру, як себе позиціонував пан Зеленський і 73% його прихильників. І тут табуни людей, які ми знаємо, знаходяться під контролем, під повним контролем людини, яка, якщо є не першою в цій державі, то їй не другою, і вже вона стільки там вже прем'єр-міністрів пережила. Ой, ну на ніч всує, ну, попробуємо раз назвати, Сивоха, прийшов Авакова. Сивоха точно не лев. Розумієте, ну, знову ж таки, як людина... Два місяці тому я його бачив, він з патачками, з костилями ходив.
Розумієте, він хвора людина, в нього діабет. Да, мені, чесно кажучи, на нього начхати з будь-якої сторони. Він, я просто не уявляю, як можна займатися, давати людині займатися такими серйозними справами, людина, яка апріорі не розуміє навіть, що він робить. Він просто не розуміє. Він його болить. Та... Я займався виборами в Донецьку і знаю відношення. І ви далеко, ви дуже сильно перебільшуєте його популярність, яка зараз в нього є. Це покоління, яке вже пішло, так мовити, яке пам'ятає Сівоху. Молодь не дивиться цей гумор, так мовити, цей КВН. Тому Сівоха це, я, чесно кажучи, думаю, що ну, задача його така була, що вони призначають такого клоуна, для того, що, якщо вийде, це Зеленський скаже, що це була моя геніальна задумка. Якщо не вийде, він скаже, ну а як могло вийти? От Даніло вже сьогодні списав його практично. Да, він що сказав? Да, у мене цих рятників, я їх сам не пам'ятаю. Да, і кожен має свою точку зору і розповідає. Хоча, знову ж таки, ну, ви ж не просто так, він прийшов з цієї платформи. Проблема в тому, що там змісту нема жодного. От просто. Я от читаю його ці пости, читаю його переписку, слухав, що він говорить. Да? Там змісту жодного нема. Просто він не може пояснити, реально не може пояснити, що таке примирення, да? Що це таке, що складається. Коли ви кажете про 73%, так всіх 73% є і ті, хто голосували за нациків, і ті, хто голосували за російський мір, і так далі. Зеленського дуже багато всього. До речі, по соціології, там я проводжу, ну, займаюся ж політтехнолог, проводжу закриту, так мовити, фокус-групу і соціологію, що саме смішне, що від Зеленського зараз в першу чергу пішли так звані, ну, от, що ми називаємо там ватники, да? От вони в першу чергу пішли. А от патріоти, там люди, які ну, от, займають там, проукраїнську позицію, вони до сих пір ще тримаються Зеленського. І Зеленський ж постійно балансує на цьому. Да? Сьогодні він ту сторону щось заявить, потім в іншу сторону. Да? От вони побачили реакцію суспільства, грубо, частини суспільства, називайте як хочете, да, на Сівоху. Вони зараз вже назад відійшли. Да? Проблема, ну, ми повинні розуміти. Да, можливо, це неправильно зробити, але Сівоха така персона і таке несе, що ну, от хоч вони хоч щось зроблять. Зараз у нас є телефон дзвіночок і далі черга пані Юрі. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Я хотів би сказати, все йде до миру. Хто хоче, не хоче, а все одно потихенечку йде до миру. І оце агонія оцих атовців, що вони там, вони б'ють журналістів за правду. Кацаби досталося на каналі ЗІК. Всіх і всім достається. І Сівоха за правду сьогодні похочив. Понімаєте, а все йде к миру, і агонія, вона закінчиться скоро. Дякую. Дякую. Пані Юлія, я просто, коли пан Олексій говорив, ваш опонент, я бачу, що у вас інша трошки точка зору. Але дійсно зачепив таку тему, чому це Олексій Данилов, секретар РНБО, відхрестився від державної програми. Да, ну, в мене тут не було суперечності з тим, що говорив Олексій, тому що для мене якраз було дивно відхрещення Данілова, ну, потім власне. Від того, що робив Сівоха, тому що абсолютно правильно. Це ж, напевно, було узгоджено з президентом. Він не робив сам по собі це як персональну приватну ініціативу. Вона була анонсована, в тому числі і президентом. І ще в лютому її мав приймати? Просто там тоді шестра, да. А там тоді був обстріл, активізація обстрілів, і вони перенесли. Да, ну і дивіться, що тут відбувається, щоб підтримати паралель з думкою глядача, який до того телефонував, що є певні проблеми, на які навмисно відволікається увага. То давайте не забувати, що паралельно з цим інцидентом з національною платформою примирення в нас відбулося засідання тристоронньої контактної групи, де так само не досить однозначні ідеї були ухвалені, і участь нашого керівника президентського офісу там разом з заступником керівника офісу Російської Федерації, президента Російської Федерації і анонсування нового формату консультативного із залученням безпосередньо представників так званих ЛНР-ДНР до діалогу, які вже непідконтрольна влада коментує, як те, що це є перемога, і ми отримали можливість прямих переговорів між Києвом та нашими територіями. А що погано в тому, що без посередників? Ні, ну, дивіться, я завжди навожу приклад. Ердоган, втратили 40 бійців, так? Взяв, сів на літак, без понтів просто полетів до Путіна і таким чином локалізував ймовірний початок Третьої світової війни. Трамп, в обхід всяких там Ради безпеки ООН, туди-сюди, домовився з талібами, все, талібан вже наші друзі, вже не вороги, вже Бен Ладена ми прощаємо і тому подібне. Президент Зеленський – це президент незалежної України. Чому не сісти в літак і без понтів не полетіти в Донецьк, в Луганськ?
Москву, що, ви ж не вже думаєте, що його там застрілили? Ні, аргументи на те, що не потрібно проводити такий прямий діалог у офіційної влади України, такі, що ми таким чином легітимізуємо, тобто визнаємо ці утворення, які... Я щойно наводив зустріч в Катарі представника Сполучених Штатів Америки і Талібану. Да. 20 років воювали, десятки, сотні тисяч трупів. Да. А я вам скажу, що ще 2 місяці до цього я це питання ставила їх головному представнику від Сполучених Штатів, ну, по переговорах по Близькому Сходу. Ставила питання, чи буде Трамп іти на прямі переговори з талібами. Він категорично не просто це спростував і заперечив, сказав, що це ніколи не буде, Америка ніколи не буде. Пані Юрій, ви експерт-міжнародник, ви повинні пам'ятати, всі обіцянки Трампа, власне, були в те, що він зупинить всі війни довгострокові, які є по світу, затіяні Сполученими Штатами Америки. Да, добре, другий аргумент, яким користується українська влада. Справа в тому, що можливість говорити чи вести прямий діалог з представниками так званої ЛНР-ДНР, вона дещо обмежена в результативності через те, що реальну політику робить і генерує Російська Федерація, Москва. Тобто, якщо і говорити про глобальне, для того, щоб шукати глобальне там вирішення конфлікту, потрібно говорити з генератором цього конфлікту, а не з тими представниками, які по факту на території мають певну владу, однак вона обмежена. Дякуємо. Маєте щось відрефлексувати, бо переходимо тоді до наступної теми. Ні, ну якось порівняння Талібану з нашою ситуацією якось, ну, занадто натягнуто. Абсолютно. Перше, те, що Трамп домовився, це не означає, що післязавтра він передомовиться. Не забуваємо, що закінчились всі домовленості з Північною Кореєю. Ну, але він, заднім числом Ради безпеки ООН підтвердили, що це дуже добре, що він, ну так, господи, ще раз кажу, це зовсім інше, але це не може ніякому чином порівнювати навіть ситуацію з Україною. Сполучені Штати не гарантували Афганістану безпеку, не гарантували там все те, що гарантувала нам Росія в тому числі. Да? У Сполучених Штатів не було договору про мир. Там, ну, безліч можна речі просто такі сказати, що відрізняє нашу ситуацію від Росії. На кожний має свою точку зору. Йдемо далі. Співробітники Державного бюро розслідувань провели слідчий експеримент за фактом перевищення службових повноважень правоохоронцями та організації умисних вбивств протестувальників на Майдані 20 лютого 2014 року. Про це повідомляє прес-служба відомства. Основна мета слідчих дій – це встановити сектор, з якого могли бути зроблені постріли. Попереду ще низка експертиз. Нагадаємо, раніше екс-генпрокурор України Руслан Рябошапка стверджував, що справи Майдану не розслідувалися впродовж 6 років в зв'язку з недостатньою забезпеченістю ресурсами. От ми так плавно перейшли на тему, яка теж, по суті, розриває українське суспільство. Пані Юлія, от чи вірите ви, що цього разу це вже не піар, а дійсно почалися слідчі дії? Коли поспилювали всі ліхтарі, поспилювали дерева, для кого це він, що він говорить? По-перше, сама справа, хід розслідування подій на Майдані, він вже є дискредитований за всі ці роки. Тобто будь-яка нова ітерація того, що там намагаються зараз з'ясувати істину, і щоб всі там винні понесли покарання. Я доповню до цього. Голова обласної ради Івано-Франківської області Олександр Сич, він був тоді народним депутатом від партії «Свобода», він досі під санкціями, власне, бо він іще депутат теж від «Свободи», вони мешкали якраз в готелі «Україна», і буцімто з їхніх вікон велися ці розстріли протестувальників ззаду. Да, ну і дійсно на сьогоднішній день вже дуже багато інформації, абсолютно полярної, що робить у пересічного українця сприйняттям відчуття когнітивного дисонансу, тобто роздвоєння розуміння реальності. Є і документальні фільми, які там американською стороною про так званих невідомих снайперів. Да, і демонструвалися. Тобто ми ж так само їх дивимося, намагаємося сформувати якусь свою позицію. І я вам, до речі, скажу, що та інформація, яка подається, скажімо, там, чи то американською стороною цього фільму, чи, скажімо, пані Лукаш, чи Портновим, ну, вона так само виглядає логічною.
і досить об'єктивно. Тобто тут дуже важко зараз сформувати свою позицію, коли ти маєш такі полярні підходи, які виглядають досить збалансованими з точки зору аргументів. І ще один момент, буквально останній, хочу в цьому контексті зазначити. Що було заявлено паном Рябошапкою, що начебто через брак коштів розслідування не велися, а що ми знаємо на сьогоднішній день, що кошти з'явилися. Тобто, знов-таки, по цієї самої причини може бути вже новий прокурор, згодом скаже так само, що не мали змоги. Тобто, ви пропускаєте ще чергову порцію піару. Пане Олексію, ваша дочка зору? Ну, розумієте, якщо б це була революція справжня, да? Не просто слова, а революція, да? Зміна би політичного класу, режиму і так далі, можна було б щось очікувати. Ну, а так як це просто відбулася, ну, одна частина діючих політиків прибрали іншу частину діючих політиків. Мільйонери, да? Стали мільярдерами, захотіли, ну, це, стали. Розумієте, всі революції, взагалі всі такі події, вони, ну, не можна сказати, знаєте, що там, що це завжди якісь романтики роблять, і що це там чисто і благородно, і так далі. Проблема в тому, що, звичайно, що поки це політичний клас, а він єдиний, на жаль, це єдиний політичний клас, і коли ми говоримо про цих експертів, про професіоналів, які повертаються назад, це теж всі знайомі люди, абсолютно. Да? Це просто, ну, порошенківські помінялись на януковичівських, потім ще поміняються. То, звичайно, ніхто не буде зацікавлений в тому, щоб було розслідування. Да? Тому що це навіть не тому, що там злочини прикриті, ні. Через те, що це, ну, це вирок класу, грубо кажучи. Через те, що, ну, ми повинні розуміти, ми живемо в електоральній демократії, так? Майдан, це при тому, що я і був на Майдані, і підтримую, і так далі. Але Майдан, це, звичайно, це абсолютно нелегітимне, тому, те дійство, так? Яке, от, ну, грубо кажучи, і це ж, ми ж бачимо цю проблему страшну, яка постійно розриває нашу країну. Це те, що на Майдан виходить там 1-1.5 мільйона людей, вони міняють реальну політику, а потім через півроку приходять вибори, і все нібито заново, да? І все так мовити, постійно там ідеали Майдану про якісь. Да? Просто більшість населення вона не сприймає, вона не займає активну позицію політичну. А ви підтримуєте те, що наслідком революції, власне, є прихід негідників, як остаточна стадія? Я політехнолог, і, чесно кажучи, я ніколи не бачив, що в нашій країні... Ну, затіюють романтики, виконують там... Ну, це не затіли романтики, це відбулася, так мовити. Я абсолютно ніколи це не скривав, я працював з партією регіонів під самим Майданом. І просто, ну, просто була рекомендація, ну, приберіть цього Азарова, приберіть декількох людей, Майдан би розійшовся, да? Тобто люди просто абсолютно стратегічно не мислять. Це, але проблема... Азаров чи не єдиний, який прочитав угоду про асоціацію і зрозумів, що вона є шкідливою для української економіки? Та проблема з шкідливою, це вже минуле, так би мовити. Ми існуємо в певних абсолютно інших історичних обставинах, да? І проблема в тому, що Майдан і те, що відбулося з Майданом, використовується дуже часто російською пропагандою, дискредитація не того, що було на Майдані, вбивства, там, а сама ідея, що ми намагалися, так би мовити, зробити європейський вибір, да? Дякую. Дійсно, для Путіна зараз це аргумент. Хочете так, як в Україні, будь ласка. І він же тепер беззмінний, в черговий раз обнулений президент. Ну, в них своя історія, в нас своя історія. Дійсно, тут можна сказати, що, в принципі, якщо виходити з того, що це було рух від народу із намаганням змінити систему, то не цей натовп породив свого лідера, який потім став у керівництві держави. Просто окремий там політичний кластер прийшов і зайняв комфортні місця на сцені, потім пішов домовлятися з Януковичем. До речі, щодо Азарова, там вже була вже потім досягнута домовленість, що буде певним чином зроблений компромісний варіант заходу окремих там політиків до влади, і Янукович погоджується на досрочні вибори. Тобто якась домовленість була. І я просто хочу сказати з точки зору, якщо ми говоримо про іноземне втручання, моя позиція так само незмінна залишається в тому, що всі вектори працювали. І російський вектор, і американський, і європейський. Давайте не забувати, що в натовпі серед наших співвітчизників і Вікторія Нуланд гуляла з якимось печивом. Да. І приїздили і Штенмайер сюди, як міністр закордонних справ Німеччини. Okay. Маккейн, міністр закордонних справ Польщі, вони так само делегацію... А там була ціла низка послів Євросоюзу. Да, тобто, розумієте, з точки зору дипломатів, ну, це реально
абсолютно демонстративне втручання в внутрішні справи. Тобто, якщо Російська Федерація відігравала свій сценарій, але вони принаймні не робили це так брутально, їх представники не гуляли там серед Майдану. Подивіться, що відбулося в Ірані, коли були ці заворушення після збитого літака. Посол Британії там прогулювався чи приніс квіти до пам'ятнику жертв. І що тоді сказали? Видворили його з країни, сказали, це втручання внутрішні справи, ви підбурюєте натовп на протести. Дякую. Почули вас. Є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Будь ласка, вас чути. Питання ваше. Алло. Так, ми вас чуємо. Я можу говорити? Так, не можна, а треба. Добрий вечір. Добрий вечір. Пан Кацаба, так як я була на Майдані, боролась за гідність себе і свого роду, і свого племінника, і була всі події, починаючи з 14 вересня 2014 року, там мене чуть не задушили, там чуть не вбили, бо тримала портрет вашого загинувшого в нас на Хмельниччині лікаря. Йшли з цепами на мене. І тягнибоком обличчя сказала 31 серпня в 15-му, що над тобою небо буде рвати і ти не помреш. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте зараз про Азарова і про тягнибока? Ой, вибачаю, це питання трохи, бо воно до мене, якби. Гаразд, таким чином, давайте так. Азаровим познайомився зараз ближче у Фейсбуці, я підписався на сторінку, я дивлюся його блоги. Тягнибок я знаю ще з 90-го року, ще з так званої революції на граніті. Мушу сказати, що і Тягнибок, і Азаров пройшли певну трансформацію. І тільки людина неповносправна не змінює своїх поглядів. Нормальна людина, вона еволюціонує разом з віком. І те, що характерне для молодого віку, якийсь там радикалізм, там експресія, ідеалізм, то в старшому віці вони роблять багато шкоди, в тому числі для політика. А Азарова я поважаю як роботоголіка, і я, як тільки в мене один раз було ефір на російський канал в Санкт-Петербурзі, п'ятий канал, і я коли почув навушник, що виявляється, переді мною виступає пан Азаров, я, коли була можливість, я хотів вибачитися, бо тому що коли я зрозумів, що ті всі приниження, Азіровщина, то все. А реально ще зараз попробували знайти такого роботоголіка, який був Азаров. А давайте таким чином не обговорюємо це, бо тому що це було запитання до мене. Йдемо далі. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував наближення економічної кризи. Втім, голова уряду наголосив, що ми входимо до неї набагато сильнішими, ніж були в 2008 році. Серед позитивних факторів він назвав велику ліквідність в банках, високі золотовалютні запаси, наявність запасу за бюджетним курсом та позитивний діалог з МВФ. На його переконання, Україна готова зустріти економічну кризу. До свого приїзду у 2018 році пан Шмигаль, нагадаю вам, працював на посаді директора Бурштинської ТЕС. Це найбільший виробник електроенергії в Івано-Франківській області. Підприємство входить до холдингу Ріната Ахметова. А від себе, як скажу, так як я мешкаю за 30 кілометрів від Бурштинської ТЕС, це найбільший забруднювач Івано-Франківської області, згідно даних екологічної інспекції. Пан Олексію, оптимізм. Звідки черпає оптимізм пан Шмигаль? Ну, а що він, через тиждень після призначення повинен сповідати, що все кінець, так би мовити, розходимось. Ну, слухайте. Піар? Ну, якщо ви вважаєте Азарова великим економістом і професіоналом, ну... Ну, ми запитали мою точку зору, так. Ні, ну, я ж кажу, то я про Шмигаля взагалі нічого не знаю, так би мовити. Ми все це перевіримо на собі через дуже, я думаю, на жаль, судячи з усього, це відбудеться швидше, навіть, ніж вони можуть себе уявити, бо на відміну від попередників, всіх попередників, так, в них нема навіть короткострокового якогось планування, в них взагалі планування нема просто. Що, чесно кажучи, я не розумію, що так приспічило Зеленському, що потрібно було, от, ну коли там просто Bloomberg почитає, ну, що це все прогнозувалося, да? Це треба бути аналітиком, щоб зрозуміти, що через тиждень, два-три, почнуться серйозні, так би мовити, з коронавірусом пов'язаними і так далі, з економічним. Ну, потримайся ти, да? Зараз що зробити? От завтра буде долар 30.
На кого ти будеш вішати зараз? На нового прем'єра вішати, да? І що робити? Знову його знімати? 270 мільйонів вклали доларів, власне, щоб втримати курс. Ні, просто я кажу, професіонал, ну я розумію, да? От ти вирішуєш якісь політичні задачі. Ну протримайся ще 3-4 місяці, потім повісиш на цього Гончарука все, так би мовити, да? От все повісив. І земельні питання. Да, і все, от все, поховав все, вийшов, сказав, ну от така от ситуація, і призначає там Шмигаля, кого завгодно, грубо кажучи, да? Ні, ти себе ставиш в ситуацію, ну, таке враження, що дійсно, що він збирається до кінця року ще позачергові вибори провести. Ну, що, ну, от реально, а це лякає дуже сильно. Це лякає з точки зору, тому що це нас всіх буде торкатися. Дякую. Яким чином попробуйте розвіяти цю зневіру, таку депресію від вашого опонента? Ні, я тільки можу аргументовано підтвердити неправдивість цього оптимізму. Ну, по-перше, якщо ми порівнюємо ситуацію 2008 року, то давайте не забувати, що з того часу український ВВП втратив в реальних цифрах до сьогоднішнього рівня достатню кількість загального обсягу національного багатства. І він не відновився з 2008 року. Навпаки, тенденція йде на спад. Тобто зростання економіки, як такої, реально не відбувається. Тому брати 2008 рік за базу і порівнювати, говорити, що зараз ситуація краще, це некомпетентно, по-перше. По-друге, звідки взялася ця сентенція про позитивний діалог з МВФ? У нас МВФ приїздив декілька разів, зустрічався з Гончаруком абсолютно безрезультатно, тому що ці примарні заяви дипломатичні, що в нас іде діалог, жодним чином... Ви вважаєте, що якщо навіть протиснуть закон про землю, про ринок землі, все одно МВФ не дасть обіцяни? Ну, вони його поки не протиснуть. Мені здається. Тобто, з законом про землю у нас ще великі питання. Якщо подивитися на нову конфігурацію людей в уряді, то тут менше є підстав очікувати, що вони представляють інтереси так званого великого західного інвестора в особленні там фігури Сороса, які зацікавлені в тому, щоб для іноземців був відкритий доступ до землі. Дякуємо, і ми йдемо далі. Через коронавірус погіршуються настрої на світових валютних ринках. Це також зачіпає українську гривню. Тому вона стала падати, а курс долара відповідно зростати. Таке пояснення економічної ситуації дав глава Національного банку Яків Смолій. Різкий стрибок курсу долара стався 10 березня після обвалу світових бірж. Тоді Нацбанк продав 270 мільйонів доларів для стримування різкого зростання курсу долара і поки продовжує це робити, аби підтримувати гривню. Український валютний ринок, в свою чергу, наразі реагує на невизначеність із ситуації з вірусом та посилену турбулентність на фінансових і товарних ринках, погіршенням настроїв та підвищеною нервозністю. Це спровокувало суттєве зростання попиту на іноземну валюту понад її пропозицію, починаючи з минулого тижня. Для зглажування значних курсових коливань Національний банк зберігає активну присутність на міжбанківському валютному ринку з минулого тижня. Лише цього тижня чистий продаж валюти Національного банку сягнув 700 мільйонів доларів США, і ми готові за необхідності продовжити валютні інтервенції. Попри те, що напружена ситуація на валютному ринку зумовлена виключно психологічним чинником, це створює ризик погіршення інфляційних очікувань і відтак може позначитися на споживчих цінах в майбутньому. От знову прийнято тепер же скидати все на так званий чорний понеділок. Це інформаційно. Розумієте, у нас, на жаль, все діє навпаки. Да? Тобто, кажуть, що все чудово, все ми тримаємо, значить, точно буде. Ну, народ думає, що буде ще гірше, ніж вони навіть собі могли уявити. Краще вони, іноді здається, що краще б мовчали би просто, да? Ніж пояснювали, що все чудово. І тоді би не було паніки, на вашу думку? Та проблема не в паніці. Проблема в тому, що не можна займатися реформуванням економіки, займатися якимись справами, коли тобі взагалі не довіряють твоїм словам. Да? Особливо в кризовий час. Може накрити настільки сильно, да, що от сьогодні. Я пам'ятаю просто, як це було у 2008 році, і навіть пам'ятаю у 98 році, да, коли теж люди сиділи, не уявляли собі, що от можна, що от буквально за тиждень все, бізнеса позакриваються, Київ буде пустий, ресторани будуть пусті, все. Ну просто реально так вдарило. А коли за тиждень до цього казали деякі спеціалісти, що може таке бути, кажуть, ну як там, і так далі. І всі теж розповідають, ні, ми все утримаємо, все буде чудово, все класно і так далі.
А через тиждень буду розповідати, шукати винуватих, да, там, спекулянтів, соросят, там, не знаю, російський імперіалізм, американський імперіалізм, всі імперіалізми так, разом узяті, як ми мовити, да, але не будуть виходу шукати. А виход просто елементарний. Наша країна, от вони розповідають постійно про реформи, а їх не проводять. Да, не проводять. Ми повинні, щоб наша економіка не була настільки слабкою при зустрічах з кожним, ну, грубо кажучи, що у нас ми розвиваємось, у нас більш-менш щось там починає діяти, кожні 10 років до нас падає криза, і ми знов все на початку починаємо. Пані Юлія, ви теж прихильник того, що коронавірус у світі, епідемія коронавірусу, пандемія коронавірусу у світі так спричиняє ситуацію з нашим доларом? Не до кінця відвертий з нами був пан Смолій, оскільки він забув згадати, що зміна уряду позначилася на тому, що той інструмент, який використовував попередній уряд, зокрема пані Маркарова, це облігації внутрішньої позики, які досить активно під високий відсоток продавалися іноземним покупцям, то через цю нестабільність і невизначеність із подальшою економічною політикою в державі ці облігації почали вже повертатися назад. Тобто є відтік певної валюти тих інвесторів, які інвестували в ці цінні папери в Україні. Оцей елемент він не сказав. А це вже напряму пов'язано з кадровою політикою, зі змінами. По-друге, якщо ми говоримо про участь Національного банку в валютних інтервенціях, в принципі, це зрозуміло, але яким обсягом валюти він може грати. Коли ми сьогодні не знаємо, чи дасть нам МВФ додаткову позику кредитну, яка якраз і направляється на підтримання золотовалютних резервів на певній позначці і для того, щоб утримувати курс національної валюти. Ми не знаємо, чи будуть такі гроші, і тут є елемент невизначеності. Тому не все так просто. Дякую, і йдемо далі. Державному бюро розслідувань зареєстровано кримінальне провадження щодо окремих посадовців з Кабінету міністрів України. Зокрема, мова йде про скасування формули «Роттердам плюс» та накладення зобов'язань на учасників ринку електроенергії, що призвели до подорожчання електроенергії. Попри численні заяви в ЗМІ, буцімто відмова від формули знизить вартість електрики для споживачів. Заяву до ДБР направив експерт енергоринку Дмитро Марунич. В зв'язку з тим, так, тут нема що обговорювати, але це перший випадок, коли, скажімо, політичний експерт, який так само, як ваш колега, який розбирається, ходить, коментує, обстоює свої точки зору, батли, він виступив ініціатором заяви до ДБР. Ви подавали коли-небудь? Чи, може, плануєте подавати заяву? Ні. Я не користуюся таким інструментом. Але пан Марунич мене викликав якраз сприйняття об'єктивного, виваженого експерта. Якщо він вже зробив такий крок, то це вже акція віччю, можна так це визначити. Ну, я не є експертом на енергоринку, тому не можу коментувати це фахово. Дякую. Пане Олексій, а ви вірите, що, скажімо, за формулу «Роттердам плюс» когось колись покарають? Я, перше, наскільки пам'ятаю, з останнього, що всього цього шуму, що відбулося, виявляється, що все ж це була не найгірша сума, не найгірша, так мовити, формула. Я не економіст, не спеціаліст в цьому. Я чудово знаю, що велика частина людей, які обслуговують Ахметова, розповідають, що це добре. Велика частина людей, експертів, які обслуговують Коломойського, розповідають, як це було погано. Да? І, чесно кажучи, влазити в це, ну, мені не цікаво просто, абсолютно. Гаразд. Ну, не цікаво, то не цікаво. Ідемо далі. На завершення позитивна новина. Лікарі з Великобританії після проведеної трансплантації стовбурових клітин спромоглися досягти тривалої ремісії пацієнта з ВІЛ-інфекцією. Це вже другий такий випадок в історії боротьби з цією хворобою. Перше таке чудове зцілення було зафіксовано у 2007 році у Берліні. В тому випадку так само зробили трансплантацію стовбурових клітин для лікування лейкемії хворого на ВІЛ, що, погодьтеся, вже тенденційно. І тут вас буквально по одній хвилині, в зв'язку з тим, що досі всі найкращі лабораторії, там, антивірусні, біохімічні працюють, і не винайдено антивірусу. І чи дійсно ви думаєте, що це все почалося як
кажуть китайці, з того, що якийсь там китаєць десь там в робітничому районі Уханя з'їв якусь летючу мишу. Ну, я не знаю, наскільки до СНІДу це можна прив'язувати, але принаймні, судячи з двох випадків, який перший відбувся у 2007-му, зараз у 2020-му році, говорити, що це вже є тенденцією, це дещо перебільшення. Хоча, принаймні, це позитивний випадок і є надія, що означає, що люди, які хворі на цю хворобу, вони принаймні розуміють, що є методи, якими можна лікуватися, хоча ці ж самі британські лікарі застережують, що це ще не визначено з точки зору наслідків, і тому застосовувати цей метод в масштабах великих поки що дуже ризиковано. Дякую. Ваша точка зору, бо зараз починає існувати, власне, ця така теорія змови, якісь бактеріологічна зброя. До речі, щойно буквально мені повідомили, що в Борисполі сів літак з Італії, з Мілану, і там було троє з підозрою, кашля і тому подібне, там оточили. Ніби, будь-то, лікарі, які в Борисполі, не підтвердили, що це може бути коронавірус, може просто звичайний грип. Але з іншого боку, на вашу думку, чому стільки часу не можна знайти антивірус? Чого, до речі, не було ні з ебола, ні з курячим, ні з свинячим грипом? Я вже звик, що в нашій країні будь-яка людина може експерту задавати, який не медиком, будь-яке питання. Але це вже занадто, мені здається, навіть для мене. Ні, ну, бо тому що, я сам над тим стібуся, коли мені сказали, що буцімто якийсь китаєць з'їв летючу мишу, і так почалася епідемія. Яка зараз пандемія. Гаразд, я дякую нашим гостям. Протягом цієї години зі мною в студії були політехнолог Олексій Голобуцький та експерт з міжнародних питань Юлія Осмоловська. Дякуємо їм за розмову. Це була програма «Прайм Аналітика». Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся також до нас в Facebook, Instagram, Twitter і на YouTube. А також шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.